Ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу. Майже 11 година. Спортсмени готуються до кваліфікації. Кожен із них намагатиметься якнайшвидше подолати дистанцію. І той, хто покаже найкращий результат, стартуватиме на змаганнях із найбільш вигідної точки, звідки дистанція до фінішу буде найкоротшою. За скільки часу спортсмени долають дистанцію, стежить головний суддя змагань Сергій Вишневський. Рівень підготовки і техніки спортсменів дуже великий. Гарно виступає у цьому році Італія у декількох класах, Прибалтика. Класи відрізняються між собою потужністю двигуна. Одне коло – 1,5 кілометра. Наймолодший клас повинен пройти 6 кругів, а 2 старших – по 8. Марцін Зелінський на змагання приїхав із Польщі. Спортсмену 30 років, протягом 20 займається водномоторним спортом. Брав участь у чемпіонатах Європи та світу. Водномоторним спортом я почав займатися за порадою мого батька. Результат під час змагань значною мірою залежить від підготовки човна. Тому наша команда приділяє багато часу роботі з технікою, щоб човен був у доброму стані. Цей човен вартує близько 50 тисяч євро. Тернопіль мені подобається. Став чудово підходить для змагань. І тут привітні люди. Це Благовість Іванов, учасник чемпіонату світу із водномоторного спорту з Болгарії. Я вдруге приїжджаю до України на світові змагання з водномоторного спорту. Сюди з'їхалися спортсмени високого рівня. На мою думку, найсильнішими тут є спортсмени з Болгарії та Італії. Ми задоволені, тому що найсильніші гонщики планети сьогодні знаходяться тут. Вони будуть боротися за чемпіонське золото в класі 250, і вже завтра в кінці дня вони будуть нагороджені, переможці цього першості світової будуть вже нагороджені. Всі інші будуть нагороджені за перемогу в 4-му етапі чемпіонату світу. Їм залишиться ще один етап для того, щоб визнати найсильнішого у світі. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.